Підірвати кайдацький міст таке завдання мала диверсійна група. Двох її представників затримали саме на місці підготовки терористичного акту. У диверсанці вилучено по три гранати Ф 1 ТРГД 5 та шість запалів. До них того ж дня співробітники спецслужби затримали ще двох членів групи. Під час обшуків у терористів правоохоронці вилучили два револьвери перероблених під бойові набої, портативні радіостанції, холодну зброю, чотири підробні паспорти громадян України та комп'ютерну техніку.